На вулиці Крива Бухта вогнеборці загасили пожежу у гаражі. Як з'ясувалося, у підвалі під спорудою загорілися господарчі речі та оздоблення стін. Вогонь охопив 25 квадратів. Під час гасіння бійці ДСНС виявили у приміщенні 3 кисневих та 1 газовий балон. Через загрозу вибуху рятувальники розпилили по всьому приміщенню повітряну механічну піну, аби охолодити ємності. Під час інциденту 52-річний господар гаража знаходився у підвалі. Його передали медикам. Внаслідок події травмувався 52-річний господар гаражу. Постраждалого передали лікарям, після чого його госпіталізували до медичного закладу. Причина пожежі встановлюється.